Слінгоносіння – одна з найбільш обговорюваніших тем серед матерів. А як носити слінг, ми зараз дізнаємось, а також про його різновиди. Ми знаходимося сьогодні в перинатальному центрі «Мати і дитина», і група підтримки матерів у нас збирається регулярно. Ми якраз стараємося мамам донести таку інформацію про те, що якщо виникають якісь питання, пов'язані з грудним годуванням чи доглядом за малюком, то їм є куди звернутися. І ми сьогодні знаходимося в цій прекрасній виписній кімнаті нашій. І тема сьогоднішньої групи підтримки материнства – слінгоносіння. Слінг – тканини пристосування для носіння дитини від народження до 3 років. Особливою популярністю слінг користується серед активних батьків, які хочуть подорожувати разом з малюком. Заняття проводить слінгоконсультант і мама 2 діток Олена Пригода. Слінг – це важливий девайс для мами, для того, щоб їй було легше в післяпологовому періоді і легше з дитиною. Тобто для дитини слінг не потрібний. Дитині потрібна мама, дитині потрібно носіння на ручках. Це необхідно для розвитку мозку, ці тактильні. Контакт, оце дотики, це дуже важливо для розвитку дитини загально. У післяпологовий період матусям доводиться поєднувати догляд за малюком зі своїми особистими справами. Слінг дозволяє маляці перебувати разом з мамою, руки у неї при цьому вільні. Крім цього, дітки, яких носили у слінгу, швидше стають самостійними. Це про холодильник. Якщо ви хочете їсти, то якщо ви будете переконувати себе, ні, я не їм, я не хочу їсти, ви все одно будете думати про холодильник. Там. Коли ви поїсте, то ви можете про нього забути. Так само з носінням на ручках. Якщо дитині дати достатньо цього контакту, мами, дотиків, носіння на ручках, це дуже критично важливо від 0 до 1,5 року. Це такий ручний період, і фактично до року. Слінг винайшли набагато раніше, ніж більш популярні зараз візки і коляски. Ці переноски, вони, слінги, не слінги, вони називались по-різному в різних культурах. Це шмат тканини, це зі шкіри робились, і вони були завжди. В усіх культурах, і в Україні так само, звісно, що в кочових культурах їх було більше. Більше була потреба, тому більше було всяких способів носіння дітей. Якщо ви знаєте рушники українські, такий традиційний рушник, він довгий, він в районі 2 метрів. Ним прекрасно можна прив'язати дитину отак от на стегні. Є декілька видів слінгів – кільцевий, майслінг і слінг-шарф. Слінг із кільцями має ряд переваг. Він чудово підходить для немовляток від народження і буде особливо корисним для жінок, які народжували через кесарів розтин, адже не дає навантаження на живіт. Також його плюс у тому, що його легко знімати і без проблем можна змінювати положення дитини. Слінг з кільцями – особливість, що тут треба розправити в кільцях тканинку. От так, щоб вона дрібними складками була рівномірно розподілена і не заскакувала отак от, одна на одну. Одягаємо через плече, через груди, якими готувати наступний прийом їжі. Отак, щоб повністю голівка не закривалась, і все. Зав'язуючи такий слінг, варто проте врахувати деякі застереження. Коли годуємо дитинку, то обов'язково отак от підставляємо лікоть під голівку, так підтримуємо. І лице ми маємо бачити дитини, що якщо захлинеться, щоб мама контролювала. І також важливе положення – не на спині, бо дивіться, мені ще одну дитинку. Бо отак, от якщо на спині, щоб між підборіддям і грудьми було 2 пальці дорослого поміщалось.
Бо коли отак от може прикриватись дихання, якщо є якісь проблеми. І, тобто, ідеальне положення напів до мами, і так, щоб вона, не повертаючи груди, голову могла взяти груди і могла бачити небо над своєю головою. Ще один різновид слінгів – майслінг. Його вигадали в Китаї. Одягається як фартушок. Ні, тут нічого складного взагалі нема. Це один з найпростіших слінгів, які взагалі можливо опанувати. Часто він подобається татам. Також краще вибирати його, якщо є якісь проблеми із спиною у мами. Бо тоді не бажано носити слінг з кільцями на одне плече, має бути розподілене навантаження на два плеча. Відмінність майслінгу – дитина у ньому може знаходитись лише у вертикальному положенні. Взагалі європейські лікарі радять, ну німецькі лікарі, ті, які проводили дослідження про слінги, вони радять носити дітей вертикально. Слінг-шарф – цей різновид слінгів, як запевняють матусі, найзручніший. Єдине, щоб його зав'язати, доведеться затратити більше часу. Загалом існує близько 40 способів слінгоносіння. Ось один із найпоширеніших. Діти вже після 6 місяців, вони не завжди хочуть бути на ручках і примотуватись в слінг. Їм вже цікаво досліджувати світ. Тернополянка Анна почала носити свою донечку у слінгу, коли їй виповнився місяць. Вдома, якщо вдягаєш, то дуже зручно. І саме головне, не болить у мами спина. І воно лягає так дуже добре по мамі. Я, якщо чесно, дуже жалію, що в мене не було такого шарфа з самого початку. Якби ти будеш журналісткою? Так. Якби був він з самого початку, нам би було легше. Дуже багато цікавого дізналися. І ну, це насправді є зручно, тому що з коляскою не всюди підеш, не всюди заїдеш. А ось так взяти в слінг дитину і, ну, і контакт цей дитина з мамою. І ну, взагалі набагато, мені здається, що зручніше. Я, в принципі, йшла на заняття, скептично думала, я не планувала носити в слінгу. Ну, але так як піду, послухаю, думаю, в принципі, я вдячна, мене переконали, я думаю, що я буду користуватися слінгом обов'язково. Слінгоконсультант радить обирати слінг із натуральних тканин – ляної, бамбукової, бавовняної. А з кольором допоможе визначитись власний гардероб.